Як часто ви зіштовхуєтеся з пропагандою? Б'юся об заклад, що ледь не кожного разу, коли ви спускаєтеся в метро, читаєте мемчики в Телеграмі, чи навіть дивитеся нові відео на каналі Світлотінь. У наш час цей термін має переважно негативні конотації, хоча насправді це не обов'язково так. Саме слово «пропаганда» з латині прикладається як те, що підлягає поширенню. Якщо конкретніше, поширенню певних ідей чи знань серед суспільства. Для прикладу, пропагандою цілком може бути поширення інформації про важливість контрацепції, боротьби з наркоманією та щеплення від хвороб. Але у нас час термін «пропаганда» переважно асоціюється з дещо іншими наративами, я б навіть сказав, з конкретними персонажами. Привіт, друзі та подруги, мене звати Віталій, радий бачити вас на новому відео на каналі Світлотінь. І сьогодні ви дізнаєтеся, якими ідеями Адольфа Гітлера користується сучасна роснява пропаганда, чому ведмедик Вінні Пух опинився під забороною у комуністичному Китаї, та як Японія на початку 20-го століття використовувала хентай у війні проти Росії. Ранні форми пропаганди відомі нам в людській історії ще з античних часів. Яскравий кейс – бегістунський напис, який знаходиться на заході сучасного Ірану. Фактично, це величезна скеля, на якій перський цар Дарій I у 6 столітті до нашої ери наказав описати свої перемоги над нащадками перської царської династії Ахемінідів. Власне, Дарій і сам походив з царської династії – але він не був прямим нащадком престолу. Тож, коли він прийшов до влади після заколоту проти царя Бардії, Дарію треба було якось легітимізувати свою владу, у першу чергу перед богами. Про що можна судити з розташування напису на висоті більше сотні метрів над землею? Окрім тексту на скелі Бегістун, за його наказом викарбували цілу скульптурну композицію, на якій Дарій наступає ногою на мертвого Бардію. Клинописний напис говорить, що Бардія, якого він вбив, це насправді не Бардія, а злий маг Гаумату, який видавав себе за царя. І вбив Дарій його з ласки Ахура Мазди, щоб відновити старе добре правління Ахемінідів. І зробити, як то воно було раніше, бо раніше, як завжди, було краще. Справжню революцію у сфері пропаганди зробив винахід у 15 столітті друкарського верстату, який дозволив штампувати величезну кількість одноманітних агіток за короткий час. Це, власне, і визначило подальший розвиток пропаганди на наступні півтисячоліття. А зі стрімким розвитком технологій на початку 20-го століття зросло й різноманіття друкованої пропаганди. Хороший приклад – російсько-японська війна. У 1904 році Російська імперія, як завжди, переживала не найкращі часи. Рівень життя плебесу постійно падав, водночас зростав рівень корупції, нахабності чиновників та царської влади. Тоді імператор Микола II вирішив відвернути увагу населення від внутрішніх проблем маленькою переможною війною. Між Росією та Японією у той час наростали протиріччя за контроль над територією та ресурсами Китайської імперії Цінь. Тоді Японія була досить молодою імперією, яка значно поступалася Росії своєю промисловістю. Тому російські чиновники взагалі не сприймали її як серйозного супротивника. Відповідно, тоді Росія почала штампувати пропагандистські плакати, на яких зображувала маленьку Японію, яка здавалася нікчемною на фоні гігантської Росії. Знову у всьому винен дядько Сем. Втім, дійти до Токіо за 2 дні вдалося не дуже. Японія у своєму стилі напала першою, уже скоро розбила російський флот і захопила спірні території. І японська пропаганда у цьому ділі не стояла осторонь. Її художники піднімали бойовий дух громадян, гравюрами з бравими японськими вояками, знищеними російськими поїздами, батальними сценами та, несподівано, гомосексуальними хентай-картинками, на яких японський солдат буквально б***е росіянина. До речі, п***ання росіян, давайте поговоримо трошки про український YouTube.
За минулі півроку я відкрив для себе багато цікавих історичних україномовних каналів, які чомусь обділяють увагою алгоритми Ютубу. Сьогодні я хочу порекомендувати вам звернути увагу на канал під назвою «Так званий», який особисто мені чомусь дуже сильно нагадує канал «Світлотінь». Як мінімум охопленням тем. Українська культура 20-го століття, націоналізм, історичні особистості. Чесно кажучи, я й сам думав зробити відео про націократію, але так званий зробив це набагато раніше за мене. Коротше кажучи, гайда дивитися, покликання я залишив у описі. Значного розвитку друкована пропаганда зазнала за часів Першої світової війни. Адже під час Великої континентальної війни, яка вимагає мобілізації усієї країни, думка громадян цієї країни про війну справді важлива. Британська мобілізаційна кампанія часів Першої світової війни грала на почутті провини. «Татку, а що ти робив під час Великої війни?» – запитує маленька дівчинка на агітаційному плакаті. Як побудуватиме київський руднічок? Спершу купаємо дірку. Російська імперія під час Великої війни у своєму стилі спочатку зображувала ворогів слабкими та нікчемними, а коли отримала тягла, почала їх демонізувати та тиснути на жалість. Французькі пропагандистські плакати возвеличували своїх солдатів на фронті. Німецька армія у них часто зображувалася у образі Чорного Орла, втім, на відміну від російської пропаганди, без надмірної демонізації ворога. Американські плакати грали на патріотичних почуттях громадян та поширювали антинімецьку істерію, що, власне, в результаті зробило можливим вступ США у Першу світову війну. А, наприклад, австралійська пропаганда взагалі запрошувала чоловіків призовного віку на безкоштовну подорож до Європи. А що, звучить вигідно. Важливу для пропаганди роль під час Великої війни грала преса. Хоча у деяких країнах, як от Франції, на початку війни журналістам не дозволяли робити репортажі з фронту, щоб ті ненароком не злили ворогу чогось секретного. Потрібно лише, щоб напередодні воєнкор РФ сам здав місце дислокації. Настільки тупі, що просто він поїхав туди, виклав мережу фото в прямо бази. Початок 20-го століття – це також час зародження кінематографа. Багато фільмів того часу так чи інакше були воєнною пропагандою та містили реальну кінохроніку з поля бою. Для прикладу, британський фільм «Битва на Сомі», який вийшов у 1916 році. За перші 6 тижнів його переглянули близько мільйона людей. А якщо ви хочете, щоб це відео колись набрало не менше, додивіться його до самого кінця, напишіть коментар та поставте вподобайку. Ці дії допоможуть алгоритмам Ютубу зрозуміти, що це відео справді достойне поширення. А поки ви це робите, в'ю до нацистської Німеччини! Після поразки у Першій світовій війні, деякі німецькі генерали, такі як Еріх Людендорф, називали ворожу пропаганду головною причиною невдачі. Цю думку пізніше підхопив Адольф Гітлер, який вважав, що британська пропаганда насправді була основною причиною поразки. Саме тому активна та наполеглива пропаганда була одним з ключових гвинтиків у стратегії приходу нацистів до влади. Артикулюючи чіткі меседжі, спрямовані на широку аудиторію, та використовуючи у власних інтересах страхи людей, вона забезпечила нацистам значну популярність у німецькому суспільстві. Після приходу до влади у 1933 році Гітлер заснував Міністерство пропаганди та громадської просвіти на чолі з Йозефом Геббельсом. Під його контролем опинилося майже все культурне життя нацистської Німеччини, включно з новомодними кінематографом та радіомовленням. Нацистська пропаганда у своїй роботі послуговувалася принципом великої брехні. Він полягає у тому, що у інфопростір закидаються настільки жахливі та безсоромні фейки, що присічні люди починають думати: «Та ні, такого б ніхто не став вигадувати».
Прикладом великої брехні є німецька інформаційна кампанія проти євреїв, яка у результаті стала одним з чинників проведення Голокосту. Нацисти стверджували, що євреї – це насправді недолюди, які таємно керують світовим порядком та спричиняють усі німецькі нещастя. Особливої уваги варта американська пропаганда часів Другої світової війни. У 1942 році президент США Франклін Рузвельт віддав наказ про створення управління військової інформації, яке взяло на себе виробництво та координацію військової пропаганди. І працювало воно дуже продуктивно. За допомогою пропаганди американська влада переконувала громадян записуватися до армії, менше їздити на автомобілях та економити пальне, збирати на переробку метал, здавати жир для виробництва вибухівки, вирощувати власні продукти, купувати військові облігації та робити багато інших речей, важливих для перемоги. Один з ключових наративів американської пропаганди – перемога у війні однаково залежить від героїзму солдатів на фронті та від роботи громадян у тилу. З почуттям гумору в американської пропаганди теж все було чудово. Що вже говорити, якщо на її потреби працювали навіть мультфільми Warner Brothers. Та навіть Дональд Дак встиг повоювати проти японців. Совки ніколи не приховували важливість пропаганди у своїй ідеологічній системі. Славнозвісна кампанія з ліквідації неписемності проводилася, зокрема, для поширення серед широких мас населення нових інструментів пропаганди – книг, газет та листівок. А для неписемних громадян до винайдення телебачення основними способами промивання мізків залишалися радіомовлення та кіно. Усе совєтське мистецтво також мусило артикулювати більшовицьку пропаганду. Література, музика, театр – усе залежало від державної цензури. А що вже говорити про кінематограф, який Ленін свого часу називав найважливішим з усіх мистецтв? Совєтська пропаганда формувала в свідомості громадян полярний образ світу, у якому існує лише біле та чорне. З однієї сторони – комунізм, ідеальна політична система, світле майбутнє людства та найсмачніший пломбір. З іншої сторони – загниваючий капіталістичний захід, буржуї, попи та кожен, хто не розділяє ідеї большевизму. Совєтська пропаганда часів Другої світової війни відповідала потребам тотальної мобілізації. Всі на боротьбу з фашизмом, бий ворога, помстимось, врятуй! Убий, родина мать зовет. А далі ви й самі все знаєте. Должен взять винтовку, солдат с винтовкой стреляет. Солдат без винтовки следует за ним. Когда солдата с винтовкой убивают... У совєтській пропаганді, як зокрема і у німецькій, чітко прослідковується культ маскулізму. Так, при побудові комунізму більшовики планували створити нову ідеальну совєтську людину. Такого собі універсального солдата, вірного ідеям комунізму, з тілом Біллі Герінгтона та Томиком Леніна під пахвою. Естафету Союзу у промиванні мізків населенню підхопив комуністичний Китай, додавши до цього свого східного колориту. Найяскравіший приклад китайської цензури – інцидент на площі Тяньаньмэнь 1989 року. Тоді впродовж 7 тижнів у столиці Китаю, Пекіні, тривали найбільші за всю історію КНР вуличні протести.
4 червня їх силою розігнала армія, через що загинули щонайбільше кілька тисяч людей. Саме тоді було зроблено знамениту світлину з невідомим чоловіком, який самотужки зупиняє колону танків. Після придушення протестів китайська влада почала боротися з будь-якими згадками про цю трагедію. Її буквально усіма силами стирають з суспільної свідомості. Нині, якщо живучи в Китаї, ви спробуєте дізнатися більше про ці події в інтернеті, то ви буквально нічого не знайдете. Більше того, зі значною вірогідністю після цієї спроби знайдуть саме тебе. Над китайською цензурою свого часу мемили навіть Сімпсони. У 12-й серії 16-го сезону, в епізоді про Китай на площі під назвою «Тінь Аньмен», можна побачити пам'ятник, який зазначає, що на цьому місці у 1989 році не трапилося нічого. Схожа історія трапилася з ведмедиком Вінні-Пухом. Так, цей культовий діснеївський персонаж теж заборонений у Піднебесній. Усе почалося у 1913 році, коли лідер КНР Сі Цзіньпінь прилетів до США, де зустрівся з тодішнім президентом Бараком Обамою. Виглядало це приблизно так. Китайська цензура кинула ледь не усі сили на боротьбу з цим зображенням. Та чим активніше вони діяли, тим більш вірусним ставав цей мем. Ефект Барбари Стрейзанд в дії. У 2014 році він також зустрівся з прем'єр-міністром Японії Абе Сіндзо, а уже через рік Вінні-Пух відкривав військовий парад у Пекіні. Тоді цей мем став найцензурованішим зображенням року у Китаї. У сфері пропаганди Росія не винайшла майже нічого нового. Масована цензура у соцмережах, мільйонні ботоферми та хакерські атаки – це ми вже давно бачили у Китаї. Сучасна російська пропаганда приділяє значну увагу такій науці, як психологія. Зокрема, популярним у наш час став термін ІПСО – інформаційно-психологічна операція. Фактично, це така психологічна диверсія, яка має вплинути на емоційний стан супротивника. Але і тут росіяни взагалі не унікальні. Можливості психології та соціології на вплив суспільної свідомості на Заході досліджували ще з початку 20-го століття. Зокрема, і у нацистській Німеччині, про яку я згадував раніше. Пам'ятаєте про теорію великої брехні? Ендрю Вілсон, старший науковий співробітник Європейської ради з міжнародних відносин, у статті для порталу Euronews назвав російське вторгнення в Україну «війною великої брехні». Адже російська пропаганда використовує цю тактику всюди. Вони брешуть буквально про все, що України не існує, що вона не має власного суверенітету, що тут знаходяться біолабораторії з бойовими птахами і що пи***и вони отримують не від ЗСУ, а начебто воюють з усім НАТО. Таким чином, російські пропагандисти впевнено йдуть стопами своїх колег з Третього Райху. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися до самого кінця. Дякую усім спонсорам та патронам, які допомагають мені оновлювати апаратуру та підтримувати купу програмного забезпечення, яке я використовую для створення відео. А якщо і ви хочете допомогти каналу розвиватися, покликання на Patreon я залишив у описі. До зустрічі на нашому таємному каналі для спонсорів у Телеграмі.